И тут дальше идет серия «Украинский сетим» в капитоле «Коньячек». Я люблю футбол. Мама рад футбола. Играть в футбол. Рад футбола. Мое хобби – шахи. Мой коньячек су шахи. Футбол и баскетбол. Футбол. А баскетбол. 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 Я люблю грати у баскетбол. Рад грам баскетбол. Теніс – мій спорт. Теніс і мій спорт. Що він любить їсти? Що он рад є? Ай, плейнг. То сам си дать вот, кликал сам мимо. Надера. Ты любишь играть в футбол? Ты рад играешь в футбол? Играть на банджо. Играть на банджо. Банджо и пианино. Банджо. А клавир. Клавір. Піаніно. Я люблю грати на банджо. Рад грам на банджо. Я хочу грати на піаніно. Хочу грати на клавір. Що? Що? Піть. П'єте. Але є то інший твар. П'єте. Шість. Шість. Шах. Шахи. Цера. Донька. Jeden. Jedno. Одне. Фонтан. Фонтан. Теніс. Теніс. Я мам. У мене є. Двадцять. Двадцять. Коти люблять молоко. Мачки. Коти. Маю раді. Люблять. Млеко. Молоко. Що він любить їсти? No a tu som mal tú chybu, ale bol to iba preklep, ak to môžem povedať. Čo on rád je. Koniec. S jednou chybou. Zbytočnou.